Що таке «руський мір», який нам намагався принести агресор? Чіткого визначення цьому поняттю немає. Та й навіть той фахівець, який всім розповідає, откуда на Білорусь готовилось наступлення, і сам не до кінця розуміє, що це таке. Що таке «руський мір»? Об'ясніть, щоб я розумів. Ми вирішили не шукати замудрих пояснень, а подивитися, як живуть ті території, на які вже ступив російський чобіт. 1945 рік. Після поразки Японії в Другій світовій війні Радянський Союз анексував у неї Курильські острови і перетворив цю територію на свою воєнно-стратегічну базу, яка зараз перебуває в складі Російської Федерації. Як там люди живуть, можемо побачити на кадрах російських журналістів. Тисячі восьмий рік. Росія анексувала 20% території Грузії та визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії. Територія Абхазії має прекрасні кліматичні умови. І за умов вмілого господарювання це могла бути туристична мекка регіону. Однак з приходом «руського міра» цей регіон перетворився в депресивний. Як люди живуть в місті, де пространство і время словно застили. Видите вокзал? Із крыши деревья прорастают, а рельсы давно растащили на металл. Напротив п'ятиэтажки, от них только бетонные скелеты остались. Але якщо ви думаєте, що так «руський мір» виглядає тільки на окупованих територіях, а на самих російських землях люди живуть набагато краще, то давайте ж подивимось на ці російські регіони. Воркута. Ось це страшне слово в українській історії, де були в'язні ГУЛАГу, а потім намагалися побудувати потужне промислове місто, в якому проживало близько 100 тисяч осіб. Давайте подивимося, як зараз живе Воркута. Російські чиновники також розуміють, що людей потрібно з цього міста рятувати. І навіть розробили державну програму з переселення людей з цього депресивного міста. Однак потрібно чекати в черзі. В цьому році у мене очередь 14 774. Я посчитала, мені чекати всього 295 років. Камчатка. Територія в складі Росії, яка за розмірами, кількістю населення та й структурою економіки дуже схожа з Ісландією. Тільки от в Ісландії рівень життя значно кращий, ніж на Камчатці. А як живуть на Камчатці, ви бачите самі. Якутськ. Адміністративний центр Республіки Саха, тобто Якутія. На території цієї республіки майже 800 родовищ золота, 34 родовища нафтогазових, значні поклади алмазів та інших корисних копалин. Однак, як живуть люди в Якутську, знову ж таки, дивимось в кадрах російських журналістів. А это 17-й квартал, легендарный район Якутска, практически полностью застроенный вот такими деревянными бараками. Большинство таких домов признаны ветхими и аварийными. Звичайно, це не повна картина русского мира. Подібні сюжети можна продовжувати і продовжувати. Однак, навіщо вони нам? Нам своє робить.